Наша легенда починається в часи, коли межі між земним світом і надприродним були такими ж тонкими, як легка завіса туману над величним Рейном. Це був 1248 рік. Кельн уже був квітучим мегаполісом, пульсуючим серцем торгівлі та віри. Проте над містом панувало очікування, таке ж важке, як камінь, що скоро мав бути зрушений. Заклик пролунав крізь усе християнство, заклик до створення собору, який мав затьмарити все, що існувало досі. Але щоб осягнути справжню велич цього задуму, ми повинні кинути погляд ще далі в минуле, у часи сталі та імперської могутності. Все почалося з громового удару світової історії в 1162 році. Легендарний імператор Фрідріх Барбаросса, залізний правитель священної Римської імперії, перетворив бунтівний Мілан на купу попелу та руїн. У руїнах міста, в давній церкві Сант'Еусторджо, він знайшов скарб, цінніший за будь-яке золото – реліквії 3 святих королів. Для Барбаросси ці мощі були значно більшим, ніж просто релігійним символом. У світі, де влада імператора часто ставилася під сумнів, вони були політичною зброєю неоціненної вартості. Той, хто володів останками перших королів, що вклонилися немовляті Христу, мав божественне виправдання для власної корони. Це було ультимативне послання всьому світу. Німецький імператор править з Божої милості під охороною наймудріших королів в історії людства. Але імператору була потрібна довірена особа, яка б могла безпечно супроводити цей святий скарб на північ – Райнальд фон Дасель, архієпископ Кельна. Він був не лише церковником, а й найближчим радником імператора, блискучим стратегом і справжнім архітектором величі Кельна. У 1164 році він розпочав подорож, яку сьогодні назвали б найбільш видовищною піар-кампанією середньовіччя. Райнальд перевіз реліквії тріумфальною ходою через Альпи, крізь міста та села, у супроводі вражених натовпів людей. Коли процесія нарешті досягла воріт Кельна, доля міста змінилася назавжди. Кельн за одну ніч став святим Кельном, Санта Колонія. Він піднявся на Олімп християнства і тепер стояв в одному ряду з Римом, Константинополем і Єрусалимом. Тисячі паломників з усіх куточків Європи стікалися сюди, щоб поглянути на розкішну раку 3 волхвів, яка незабаром мала стати найкоштовнішим ювелірним витвором мистецтва у всьому світі. Але минали роки, і слава міста стала його найбільшим викликом. Старий собор, скромна Каролінгська базиліка тріщав по швах. Величезні потоки вірян більше не вміщувалися, а скарби королів вимагали кам'яної оболонки, що відповідала б їхньому небесному значенню. Стало зрозуміло, стара будівля більше не могла втілювати бачення нового Єрусалиму на Рейні. Посеред цієї золотої доби, у 1248 році, у серці архієпископа Конрада фон Гохштадена зріло величне рішення. Він був людиною палких амбіцій, який знав, що Кельну потрібен монумент, що торкається хмар. Чому був побудований Кельнський собор? Конрад хотів не просто церкву. Він прагнув звести кам'яний престол для вічності, споруду настільки могутню, що вона кидала виклик самій гравітації та часу. Із закладенням першого каменю 15 серпня 1248 року почалася пригода, що перевершила людську уяву. Конрад шукав архітектуру настільки філігранну і водночас могутню, що вона захоплювала дух. Це була мить народження мрії, яка вимагала генія, готового ризикнути всім,
людини, чий розум був достатньо великим, щоб спланувати неможливе, проте такий розум часто ходить по самому краю безодні. Тут на сцену виходить чоловік, чия доля назавжди переплетена з холодним камінням собору. Майстер Герхард, також відомий як Герхард фон Ріле. Герхард не був звичайним ремісником. Він був візіонером, генієм геометрії та майстром естетики. Він жив у скромній, але поважній оселі в затінку Старого собору, в оточенні незліченних сувоїв пергаменту, циркулів, важких книг і постійного дрібного пилу каменярів. Герхард був сім'янином. Дружина й діти були його якорем у світі твердих кутів і важких вантажів. Коли він увечері повертався додому, то шукав у їхніх очах спокій, якого його невгамовний дух не знаходив удень. Проте справжньою одержимістю, що поглинала все, був собор. Його обрали архітектором, бо дух його вже бачив вежі, що цілували хмари, ще до того, як перший фундамент був закладений у землю. Вдень і вночі Герхард роздумував над своїми кресленнями. Він працював при мерехтінні свічок, коли вітер з річки свистів крізь щілини його майстерні і змушував тіні танцювати на стінах. Він хотів створити щось, що переможе гравітацію, шедевр готики, який неминуче спрямовував би погляд людини вгору до Бога. Але що далі він планував, то глибше розпач в'їдався в його серце. Математичні задачі здавалися нездійсненними. Як підтримати ці гігантські філігранні арки? Як гарантувати, що масивні вежі не впадуть під своєю власною астрономічною вагою? Проєкт був занадто величним для звичайного смертного розуму. Таємниці Кельнського собору почалися вже тут, у гнітючій тиші цих безсонних ночей. Одного бурхливого вечора, коли дощ, мов удари батога, бив у вікна, а блискавки занурювали нічне небо над Рейном у примарне світло, Герхард шукав розради на самоті. Він вийшов до берега Рейну, туди, де перші фундаменти хору вже стирчали з мокрої землі, мов темні загрозливі зуби. Там, у місці, яке сьогодні назвали проклятим, сталося неймовірне. З вихру туману раптово з'явилася постать. Елегантний пан у важкому темному плащі, чиї очі виблискували в сутінках, мов розжарене вугілля, а посмішка випромінювала холод, від якого у Герхарда холонула кров. Це була легенда Кельнського собору, що цієї доленосної ночі набула плоті та крові. Незнайомець посміхнувся обізнаною, зловтішною посмішкою. Він не представився, але Герхард відчув ауру прадавнього зла, що виходила від нього. Він відразу зрозумів, хто перед ним. То був сам князь Темряви. Диявол у Кельнському соборі з'явився не для того, щоб знищити роботу, а щоб спокусити майстра досконалістю. Диявол зробив йому пропозицію, від якої не зміг би відмовитися жоден архітектор із такою палкою амбітністю. Плавним рухом він розгорнув план. План настільки досконалий, що жодне людське око, жоден найточніший розрахунок не змогли б знайти в ньому помилки. Статика була бездоганною, естетика – темної, п'янкої краси, хоча вона й походила прямо з безодні пекла. Це був початок відомої легенди про будівництво собору в Кельні. «Я завершу цей собор за тебе,
прошепотіла темна постать, і голос його звучав, як скригіт каменю об камінь, зі швидкістю, яку жоден людський розум не зможе осягнути. Перш ніж проспіває перший півень, роботу буде закінчено у всій її величі. Але ціна за цю божественну споруду була неймовірно високою. Це був класичний невблаганий пакт із дияволом. Ціною завершення собору була душа майстра Герхарда, і наче цього було замало, диявол зажадав також душі його коханої дружини та сина. Герхард вагався. Його серце калатало об ребра, мов спійманий птах. Він любив свою сім'ю понад усе, але божевільне прагнення залишити по собі найбільшу споруду в історії людства було як прихована отрута в його жилах. Умить фатальної слабкості, керований жадобою до безсмертної слави та архітектурної досконалості, він погодився. Він підписав пакт власною теплою кров'ю на холодному пергаменті диявола. Умови були нещадними. Диявол заклався, що прокладе водогін від далекого Айфеля до Кельна і пустить по ньому свіжу воду ще до того, як Герхард закінчить собор. Якщо диявол виграє, душі Герхарда, його дружини та сина належатимуть йому навіки вічні. З того моменту все змінилося. Важка свинцева тінь лягла на душу Герхарда. Він не міг більше ні спати, ні їсти. Робота над собором просувалася з моторошною швидкістю, проте над майданчиком панувала гнітюча, неприродна атмосфера. Робітники пошепки передавали історії про тіні, що рухалися вночі без тіл, та про звуки, що походили не з цього світу. Легенда Кельнського собору розповідає, що Герхард змушений був безпорадно спостерігати, як диявол із надприродною демонічною силою риє підземний канал, що з кожним днем наближався до міських стін швидше, ніж будь-яка зі стін собору встигала рости. Муки всередині Герхарда були безмежними. Він бачив, як дружина щодня дивиться на нього з дедалі більшою тривогою, не здогадуючись, що її доля вже запечатана в книгах пекла. Проте одного разу, мучений нестерпною провиною та страхом перед неминучим, Герхард зізнався дружині у темній таємниці. Вона, жінка глибокої віри та гострого розуму, відразу розпізнала підступність зла. Вона зрозуміла, що перемогти диявола можна не силою, а лише ще більшою людською хитрістю. Одного раннього ранку, коли диявол майже досяг мети і вода з Айфеля вже тихим шумом текла по новій трубі майже до самих воріт Кельна, вона сховалася і відтворила крик півня так голосно і чітко, що весь будмайданчик відлунив ним. Диявол, який працював під покровом темряви, зупинився. Він повірив, що час вичерпано, і він програв парі. У своєму нестримному гніві через уявну зраду диявол спершу зруйнував важко прокладений водогін з Айфеля могутнім, оглушливим гуркотом грому. Але цього йому було замало. Князь темряви не дозволяє безкарно над собою глузувати. Коли диявол зрозумів, що його через хитрість смертної жінки та імітований крик півня обманом позбавили заслуженої перемоги, розгорнувся його пекельний гнів. Раптовий шторм з ураганною силою
пронісся над будівництвом біля Рейну, а небо забарвилося в неприродний, загрозливий, криваво-червоний колір. У цей момент повної демонічної люті на найвищій точці хиткого соборного рештування, саме там, де виснажений і охоплений жахом стояв майстер Герхард, темна постать знову з'явилася біля нього. Це був квітень доленосного 1271 року. «Якщо я не отримаю твою душу через пакт, то я все одно затягну тебе в безодню», – сказав диявол. Після цих слів надприродний порив вітру завив голосами тисячі проклятих, майстер Герхард втратив рівновагу, і темна тінь у подобі величезного вугільно-чорного пса з палахкотючими очима стрибнула в глибину одночасно з майстром. Після цього трагічного падіння важка і темна паралізуюча тінь на довгих 300 років лягла на будівельний майданчик Кельнського собору. А лякливий шепіт у вузьких провулках Кельна ставав дедалі гучнішим. Диявол наклав на собор вічне прокляття. І ця гігантська споруда ніколи не повинна бути завершена, бо в той день, коли покладуть останній камінь, настане кінець світу і почнеться страшний суд. На цьому наш фільм «Легенда про Кельнський собор» закінчується, але історія Кельнського собору – ні. І зануритись в неї ви завжди зможете на офіційному сайті Кельнського собору, посилання на який ми залишили для вас в описі під цим відео. Якщо вам сподобався наш фільм «Легенда про Кельнський собор», то поставте нам палець вверх, напишіть в коментарях свою думку та враження, підпишіться на наш канал і поділіться цим фільмом з цими друзями, яким він, на вашу думку, буде цікавий, оживить спогади або просто принесе задоволення від перегляду. Ці ваші дії стануть найвищою нагородою для нас і додадуть нам натхнення на те, щоб швидше витягнути з густого туману історії для вас наступний захопливий фільм.